Друзі, шановні полтавці, дозвольте щиро привітати вас всіх з Днем Незалежності. Іде 182-й день війни, з того початку, як супостат з Московії розпочав повномасштабну агресію проти України. І ми зараз не проводимо паради, ми проводимо мобілізації. Ми зараз не одягаємо гарні вбрання, ми одягаємо однострої. Воїни ЗСУ, правоохоронці, надзвичайники, лікарі, вчителі, кухарі, вони виконують свою місію, тримають фронт. Адже Полтавщина – це не переляканий тил. Полтавщина – це надійний другий фронт. І я хочу подякувати кожному жителю Полтавщини, кожному українцю за те, що ми разом робимо спротив, що ми разом працюємо на нашу перемогу, адже кожен день нас наближає до перемоги. Бо вітчизна – це не хтось і десь. Кожен з нас – це Україна. Борімося, поборемо. Слава Україні!